Христос воскрес! Радійте, люди! Сьогодні ми вітаємо всіх прекрасним святом, яке пронизано любов'ю, любов'ю Христовою до всього людства, який воскрес, який був розп'ятий і воскрес сьогодні. І кожна душа, кожне серце переймається цим святом. А особливо, якщо згадати давні часи, коли після служби Божої під звуки дзвонів лунали пісни-співи гаївок, і молодь, і діти, і літні люди виходили на вулицю і веселилися, дійсно, воістину веселилися. І ми сьогодні хочемо вам поспівати такі гаївки, які співалися на Великдень. Щоб ви згадали дитинство, якщо хтось вже старенький. А молодь, щоб перейнялася цим святом. І, можливо, десь колись, так само, як їхні бабусі, дідусі, перейнялися цим всім і почали так само водити гаївки на Великдень. Хай навіть на маленьких куточках, хай навіть десь у своїй родині, але щоб гаївка пролунала так, як це було в давнину. І ми сьогодні даруємо вам ці прекрасні, прекрасні твори, які були створені дуже давно, але які ми змогли ще відтворити для вас. Трудно сходити його навколо.
Не госходите, не гоминоте, не випадає мені в нім бути, не випадає мені в нім бути. Пустять же мене, я в городенько, бо вже татари недалеченько, бо вже татари недалечень. Воліли б мене татари взяти, ніж я тя маю миленьким звати, ніж я тя маю миленьким звати. Ми вам пропонуємо лірику, приурочену лірику, яка співалася від Великодня і до Трійці. Переважно ці пісні вони були любовного змісту. І співали їх, як правило, молодь. Хлопці, дівчата збиралися після гаївок майже до сходу сонця. Співали ці пісні в садочках, лунали ці пісні. І знову таки, це була радість, велика радість, яку люди передавали один одному із серця в серце. Ой, ходила Катерина бережком, ой, ходила Катерина бережком, бережком, та й гонила Серега.
що найкраще лебедець забив, забив, що найкраще лебедець, лебедець. Полялася кров червона з-під крилець, полялася кров червона з-під крилець, під крилець. А то не кров, то є бача я краса. Коломлина дай кремінина, зацвіла й калина, навчилася саду спати, молода дівчина. Навчилася дай саду спати, черезо зеречко.
Sure.